Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви. Отже, цієї ночі росіяни завдали удару дронами по місту Ржищів, що у Київській області. Внаслідок цієї атаки частково зруйновано 4-й і 5-й поверхи 2-5-поверхових гуртожитків. І також 3-поверховий навчальний комплекс професійного ліцею був пошкоджений, там розпочалася пожежа. За останню інформацію, 4 людей загинули внаслідок цієї атаки. Є і постраждалі, і це не єдина атака на Київську область, яку росіяни здійснили цієї ночі. Загалом 21 шахет був випущений і по Київщині, і по суміжних областях 16 вдалося збити. Зараз з нами на прямому зв'язку із Ржищева речниця ДСНС Київської області Вікторія Рубан, з якою поговоримо про останню інформацію з місця події. Пані Вікторія, я вітаю вас. Доброго дня. Розкажіть нам про те, на якому етапі розбір завалів у Ржищеві. Ну, на даний момент працівниками ДСНС проводиться розбір завалів. Працює 95 чоловік особового складу, більше 20 одиниць техніки. Ну, наразі виявлено 4 загиблих. Роботи по розбиранню завалів продовжуються. Скільки людей можуть бути ще під завалами? Ну, ми не прогнозуємо, тому що вся інформація є наявна в Київської обласної військової адміністрації, але працюємо по розбору завалів. Наскільки видно із фотографій, руйнування дуже значні. Це було пряме потрапляння шахеда у житлову забудову? Це не житлова забудова. Це гуртожитки? Да, це не житлова забудова, але потрапляння було. Ну, ви ж розумієте, що вся інша інформація буде вже надана військовою адміністрацією. Наразі відомо тільки те, що я сказала, що це 4 загиблих, 7 постраждалих, і наші працівники працюють на розборі завалів. Залучено важку інженерну техніку для того, щоб підіймати будівельні конструкції. Роботи тривають. Пані Вікторія, а 7 людей, які постраждали, в якому вони стані? Те ж саме, всі дані у Київської обласної військової адміністрації. Ці 7 людей постраждалих – це ті, кого рятувальникам вдалося дістати з-під завалів, чи окремо якось цей процес був? Це і в числі тих, і кого дістали з-під завалів, і ті, хто звернулися самостійно, виходили, але були травмовані під час прильоту. Була також інформація, що серед загиблих водій швидкої, який приїхав на місце, аби надати людям допомогу. У нас такої інформації немає. Зрозуміло. Знову ж таки, те, що повідомляє обласна адміністрація, те, що понад 20 людей взагалі опинилися в лікарні після цієї атаки по Київській області, не тільки у Ржищеві. Де ще руйнування, де ще працюють зараз рятувальники на Київщині? По Київській області рятувальники працюють в Ржищеві тільки. Тільки в Ржищеві, так? Зрозуміло. Тобто, чи можете ви зараз прогнозувати, коли будуть завершений розбір завалів? Ні, ми не прогнозуємо, але роботи проводяться планомірно для того, щоб пройти всі куточки, ці поверхи, всі кімнати, де могли перебувати люди. Ну, вони вже попередньо всі оглянуті, але розбираються обережно для того, якщо дійсно там є десь люди, щоб, ну, головне не нашкодити. Люди, які були в цьому гуртожитку і не постраждали, де вони зараз перебувають? Це питання місцевої органів влади. Тут були присутні місцеві органи влади, керівництво Київської обласної військової адміністрації. Наразі всі ці питання вирішені. Люди всі, скажімо так, перебувають в безпеці. В них є дах над головою. Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Вікторія Рубан, речниця ДСНС у Київській області, була з нами на зв'язку із Ржищева, де росіяни вночі нанесли удар безпілотниками і пошкодили гуртожитки, пошкодили ліцей, внаслідок чого 4 людей загинули. Розбір завалів триває. Скільки людей можуть перебувати під завалами? Пані Вікторія нам не поточнила, однак десятки співробітників ДСНС наразі залучені до розбору. Збору завалів, і техніка теж бере в цьому участь. Тому будемо слідкувати за інформацією з місця цієї трагедії, а детальніше вже розповість Петро Дем'янчук із студії новин. Петре, будь ласка.